Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, трохи з військовим нахилом, але більше геополітична гра, в якій наша мета стати економічному домінуванні в усьому світі. Ми потихеньку рухаємося, розширюємо свій економічний вплив. Наразі у нас український ринок ось такий велетенський, але нам не вистачає престижу, щоб задовольнити всі свої потреби і потихеньку додати ще деякі могутні держави, як Австрія. Я ось думаю, може ми все ж таки зможемо Прусію додати. Ну, згодом. Все ж таки спробуємо додати, все може статися, треба тільки над цим попрацювати. Тому, дивіться. Я хочу зосередити цю серію на тому, щоб ми якимось чином знову повернули свій престиж хоча б до 200, і щоб у нас був ранг держави сильна держава. Це дуже сильно впливає на дипломатичні відносини. Наразі я трохи обмежений. Далі, у мене вивчається наразі технологія, центральні банки. Подивимось, як це дипломатична дія фінансування впливає на розвиток інших держав і наскільки швидко можна буде їх затягти в свою митну спілку. Для тих, хто не розуміє, що таке митна спілка. Наразі я створив український ринок, в ньому знаходиться, зараз покажу скільки держав, і виходять всі ресурси, котрі є в державі, там Польща, Австрія, я їми можу використовуватись. Тобто, якщо у мене є якась нестача, вони автоматично там з себе будують те підприємство, щоб цю нестачу закрити. Тобто, ось так, це дуже файно виходить. Тобто, не треба захоплювати країну, щоб мати її ресурси, треба всього її втягти в спілку митну, і можна буде всім зростати економічно без військових подій. Чому би і ні? Наразі ми втягли Австрію. Давайте я ось так відкрию, щоб показати, хто у нас з учасників. У нас є Білорусь, у нас є Румунщина, у нас є Австрія, несподівана, дуже сильна держава, котра погодилась за зобов'язання все ж таки вступити в наш український ринок, навіть відмовилась там від 2 держав. Як ми тоді зрозуміли, коли австрійці вступали, у них була Парма, ну, свій ринок австрійський, і була Модена. Так ось, коли вони вступили, Парма і Модена, виходить, автоматично вийшли з їхнього ринку. І я так зрозумів, коли у тебе є можливість перетягти якийсь ринок, той же самий британський або французький, то ті держави, котрі знаходяться в їхньому ринку, вони автоматично виходять. А я думав, що вони переходять до нас, до ринку. Ну, нічого страшного. Тобто ми, виходить, розвалюємо повністю ринок, і держава, котра знаходилась там, їй нікуди діватися, і вона потихеньку починає шукати місце, де б їй бути. Естонія нещодавно до нас прийшла, Латвія, Литва, ну і, звісно, Польща. Польща була, це, можна сказати, Гдянськ, де в них знаходяться дуже велетенські сірчатні копальні в землях. Тепер сірки буде дуже багато. Треба було на майбутнє ще подумати, де нам взяти. Зараз я вам покажу барвники. У нас зараз їх нестача, невеличка, але нічого. Треба буде подивитися, де є барвники. Мені писали, що в Мексиці їх багато. А я подивився поруч біля мене, можна через Францію це зробити. Тобто Франція робить колонії, в них наразі, зараз ще раз гляну. Так, вони одні, в них немає. Тобто во французькому ринку нікого. Можна їх буде забрати до себе, і вони зі своїх колоній будуть нам давати якраз ці барвники. Далі треба буде тільки з шовком вирішити проблему. Більш всього шовку знаходиться ось тут. Персидський ринок, там ще є цей, забув як опіум, котрий теж трохи згодом нам потрібен буде, але мені треба буде через османський ринок якось, або їх заманити до себе, або ще щось зробити. Ну, подивимось. Військовий вплив тут теж дуже сильно впливає. Що у нас тут? Влада, гаманець тепер доступна. Максимальний розмір морської бази плюс 10. Слухай,
Я ж зовсім забув, там можна через військовий цей підняти престиж. Проекція сили. Морська проекція сили надає нам 40 престижу. А скільки буде коштувати? Зараз я подивлюсь. Ні, це приплав. Ось. Тобто, кожна відбудована база морська нам буде коштувати 130. Навіть не 1000к. Тобто, виходить, можна буде так збільшити флотилію. А скільки це в нас? 20? 20 флотилій? 20 флотилій скільки престижу дають? 40 виходить? 40. Тобто 10 флотилій дає 20 престижу. І він постійний. І є проекція сили. Давайте спробуємо піти через морські бази. У мене там ще був шлях через суспільство піти. Десь я тут бачу, можна підіймати. Ось тут. Ось престиж, організований спорт, 30 місяців. Це не вже так багато, але не треба буде народництво вивчити. Я ще думаю над цим. Може потім підемо в той бік, а може не підемо. Наразі мені зараз цікавий центральний банк, фінансування випробувати, а потім вже будемо дивитися. Тому зараз я, напевно, суцільно почну будувати флот, щоб його якомога більше було, і спробую через нього підняти престиж. Може вийде все таке. Пішов будувати, подивлюсь, що з цього вийде. Відбудував 8 морських воєнних баз на Луганщині, але поки що вони ніякої проєкції сили флоту не дають. Я не розумію поки що. Як залишилось в мене там 40 проєкція сили флоту, так і є. Може треба, щоб наповнилось вояків ось тут на 8000. Тоді щось відбудеться. Ну добре, почекаємо, то вже таке. Я тут трохи фінансове своє становище покращив, підняв ціну на сірку, збільшивши кількість виготовлення папіру, тобто перейшов на Волині, ось так, на виробництво сірчана клітковина, тобто все у нас добре. І у нас Сербія готова вступити в митну спілку. Тому ми кожну серію, одну державу заохочуємо, щоб вона вступала в нашу митну спілку. Це дуже добре. Як завжди, під зобов'язання, ми знаємо, що вони зобов'язання майже ніколи не використовують, тоді поїхали. Митна спілка. Все, Сербія. Знаєте, я що думаю? У мене є наразі альянс. Він жере 200, вірно? 200 впливу. Може поки відмовитись від цього альянсу. Нащо він мені? Я завжди його зможу створити, там багато охочих, щоб до альянсу, тим паче, зараз я хочу подивитися, альянс дає якийсь бонус, щоб відносини покращувалися чи ні? Митна спілка, так, диви, альянс дає 1,5% щодня. Там виходить митна спілка, митна спілка дає це, коли ти вже вступив. А до цього торгівельна угода дає, якщо я вірно пам'ятаю, і ще щось дає. Зараз я гляну. Нема в мене ні з ким торгівельних угод. Коротше, Білорусь. Ви вибачайте, але поки що без альянсу, добре? На 30 погіршиться, там деякий час відновиться. За того, що в нас митна спілка є. Тепер, дивіться, трохи краще стало становище з Молдовою. В них вже підозріло до нас таке ставлення, і це дуже добре. Тому зараз ми можемо їм відносини зробити, щоб покращувати з ними. Оп, бачите, зразу вже пропозиція альянсу від Румунщини. Вибачайте, хлопці, але ні. Так, Сербія прийняла нашу пропозицію митної спілки. Дуже добре. Що у нас тепер виходить? Тепер у нас виходить, що тепер Сербія в нашій митній спілці. І, якщо я вірно пам'ятаю, в них дуже багато було. Так, дивіться, скільки стало багатецької тканини. Просто неймовірна кількість. Це в Сербії там більше всього тієї тканини вироблялося. Тепер ми маємо до неї доступ.
Тепер в нас дешева тканина, котру ми можемо продавати. Угу. Ну добре, поки що будемо використовувати для себе. Зараз в Сербії повинен зразу ВВП полетіти доверху. Це в них падіння ВВП було, коли вони вийшли з османського ринку. Ну, на наш ринок зайшли, зараз у них підійметься все. Так, тут все налагодило, вже 7 тисяч. Я потихеньку себе підготовлюю, щоб прибуток був, щоб в будівництві перейти на більш швидке будівництво. Наразі ще багато. Ну, я періодично включаю швидке будівництво. Коли у мене запасів, золотозапас там стає 100-200 тисяч, буває іноді 300, я вмикаю, щоб швидше будуватися, подивитися. Так, я що думаю, якщо я хочу заохотити на майбутнє Францію, що тут відбувається, до речі? Прусія. Прусія намагається об'єднати землі. Ну, нехай об'єднує. Може потім прусаків до себе. А тут хто? Московити. А що тут московити роблять? О, господи. О, диви. Румунщина так хоче до альянсу. Ні, бачай. А хто, з ким ми можемо альянс зробити? Щоб покращити становлення? Ага. Я бачу тільки Румунщина і Литва може прийняти. Греччина, де ви може ще прийняти? Ось тут. Може прийняти, і якщо ми віддамо. Я не знаю, треба це робити чи ні. Греччина. У мене доступу до Греччини не буде. Ну, в них відносини з нами приємні і співпраця. Там Мексика, до речі, хоче до нас в майбутньому вступити, я бачу, в митну спілку. Треба буде над цим попрацювати. Може на Мексику зараз кинемо цей. Щоб відносини підняти. Зараз подивлюсь. Тим паче в них там барвники є. І вони, напевно, знаєте, чому це хочуть зробити? Щоб Злучені Держави Америки зовсім їх не чіпали. Ну, я так зрозумів. Бачите, в них покращення відносин з нами. І ембарго є. Тобто в них буде велетенський доступ до ринку нашого. Вони зможуть тут зміцнити своє військо. І тоді Конфедеративна Держава Америки їх не буде чіпати. Тому що це вже буде проблематично з ними битися. А що в них є на ринку? Чим вони мене можуть зацікавити? Так, в них є золото. Добре. В них... Щось я не бачу, щоб тут барвників було багато. Мановари... Нестача. Ось бачиш, нестача в них гармат. А в мене гармати якраз будуються, розвиваються дуже швиденько. Ось барвники бачу, 358. Ну, можна спробувати ризикнути. Тобто, Злучені Держави Америки їм тут трохи зробити поганенько. Або поруч біля себе комусь. Хто тут може? Молдові ми вже зробили покращення відносин, вірно? Так. І Богемія. Османська імперія біля нас. Може все ж таки Османську імперію набагато вигідніше, а тих вже до себе якось спробуємо приєднати. В них наразі вороже ставлення до нас. Але якщо ми їх якось до себе заберемо, Єгипет їх не буде чіпати, і ми зможемо ось сюди до Персії дойти, з'єднатися з Єгиптом, з ринком. Давай, все ж таки сюди. Так, де там? Дипломатичні дії, покращення. Поїхали з Османською імперією. Тобто в нас наразі Богемія, Молдава і Османська імперія, яку ми будемо намагатися забрати до себе до ринку. Принаймні, спробуємо. У них ранг ДВ 11, якщо я збільшую свій ранг, буде набагато краще. І в них
Вони одні, вірно? Я їх тоді... Так, вони одні. Я повністю їх ринок зруйнував. Молдава була там. Північна Сербія була. Ну все, тоді працюємо. Я тоді пішов знову відбудовувати флот. Може все ж таки престиж підійметься і буде набагато краще. Але поки що маємо, то маємо. Як кажуть, хотів престиж, тримай престиж. У нас подія у землі Волині. Було відправлено комісію до престижного закладу в землі Волині. Ну, коротше, це вже читали не один раз. За престиж прийдеться заплатити. 5 років ми будемо сплачувати плюс 3200. Ну, я тільки вийшов в прибуток. Можна трохи менше престижу взяти і буде 1500, але мені треба максимально престижу. Або зовсім не брати, тобто зовсім гроші не сплачувати, зате збільшиться кількість радикалів в Волині. Це мені радикали не потрібні, я з радикалами зараз буду дивитися, як виправити. Тому 5 років будемо виплачувати гроші за престиж. Давайте це зробимо. Плюс 30 престижу. Є. І що в нас виходить? У нас виходить, що поточний престиж 198. Нам не вистачає зовсім трохи до сильної держави. Я дуже розраховую на флот. Так, давай тепер, напевно, з радикалами трохи будемо цей вирішувати. В уряді я поки нічого не можу зробити. Я, напевно, після технології в суспільстві Центральний банк піду собі зроблю радикальну партію. Нехай вони собі там партію роблять, і декілька груп вступають зацікавлених в партію, щоб можна було приймати собі закони, котрі мені потрібно. А то так буде дуже довго йти, поки вони там будуть думати. А так партія одна буде в уряді, і мені буде це набагато краще. Прийдеться, звісно, підлаштовуватись, ну, то вже буде зовсім інша історія. Так, давай. Це в нас зараз 5%, так? Дивись. Чинник, що найбільше вплинув через рівень життя, плюс 75%, нижче очікуваного мінімуму, мінус 45%. Ну, 45 тисяч, там 78. І того зміна йде в 30 тисяч. Через утиски. Утиски. Ага, це релігія. Щоб утиски прибрати рівень життя. І це. Ну, це, щоб очікуваний мінімум, це треба правоохоронцю. Давай на 10% підіймо. Через 40 тижнів подивимося, як воно буде. Потім, якщо цього буде замало, підіймемо ще, щоб на 15% було. І так будемо рухатись, поки в нас достатньо бюрократії. Будемо її сюди поки вкладувати. Православна церква. Ну, нічого я не можу зробити. З цим нічого не можу зробити. Поки як є, так є. Так. Все. Пішов я підготовлювати Молдову і Османську імперію до входження в наш торгівельну спілку потихеньку. Тобто я зараз буду якомога більше налагоджувати торгівельних зв'язків між ними. З османами в нас і так багато, але треба ще збільшити, наскільки це можливо, і з Молдовою. Молдова. Давай додому. Бачу, в них вже не вороже підозріло. І потихеньку треба підіймати відносини. Потім наступний крок у нас буде торгівельна угода. Або з Молдовою, або з Османською імперією. Після торгівельної угоди або надамо їм оборонний пакт, або зробимо альянс. Там подивимося, скільки в нас буде впливу. І після цього ми вже їм запропонуємо митну спілку. Ось такий у мене план, тому зараз будемо діяти по ньому і паралельно ще підіймати престиж. У мене з'явився дуже цікавий політичний рух за ухвалення закону подушне оподаткування. Я до чого це вам кажу, тому що в мене ні однієї опозиційної групи немає в уряді, щоб цей закон прийняти. Тобто почав просто рух опозиційний, новий політичний рух, і його можна прийняти. Навіть якщо немає партії, котрі його підтримують. Оце таке, серйозно.
Ну, давайте спробуємо. Раз вони хочуть, давайте спробуємо. Підтримка, до речі, 26%. 26%. Давай. Зараз подивимося, як це буде. Мені навіть це краще, тому що уряд виходить у нас 95% праведний. Праведний уряд. І це є можливість, що. Коротше. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Але якщо немає групи, яка зацікавлена в цьому законі, і починається політичний рух. Я не пам'ятаю, щоб такого було. А ні, було таке. Політичні рухи були, але вони не так вже і часто з'являлися. Ну, давайте почекаємо. Що можу сказати по відбудованим морським воєнним базам? Коротше, вони працюють, але на це треба час. Ось тут, бачите, стан працює і наповнення. Тобто треба, щоб вона наповнилась наповну, і тоді буде проекція сили збільшуватися. Я ось наразі подивився, у нас було там 199, зараз стало 201, і завдяки морської... Де ти там? Давай. Завдяки морської проекції сили вже не 40, а 42. І потихеньку збільшується. Ну, вже це хоч тихенько мене подобається. Тепер, зараз я вам хочу показати дипломатичні дії, торгівельна угода. Дивіться, якщо дивитися торгівельну угоду, то Молдова в майбутньому її прийме. Через обсяг торгових торів я зробив так, що тепер плюс 52. Тобто нам треба, щоб вони тепер до нас відносились добре, і все, торгова угода є. І потім митна спілка, вони в нас. Османська імперія. Через обсяг торгових торів плюс 75. Тобто ось я ось так налаштував. Тому треба, щоб в них ставлення до нас стало не вороже, і я думаю, вони за зобов'язання підуть до нас. 100% підуть. Треба тільки час. Ну, почекаємо. Тобто працюємо поки над цими двома державами, над законом. Престиж поки пішов до верху. Я, напевно, крім Луганщини, знаєте що? Я, напевно, ще в Криму розширю воєнні бази. Вони ж тут не підіймають. Ага, все, зрозумів. Тобто я зможу збільшити. Давай зразу запланую 5. Вони швидко будуються. І в Херсонщині, якщо вірно пам'ятаю, теж можливо це зробити. Так, ось в Херсонщині теж можливо зробити. Теж 5. Відбудую. Все, і вони будуть ось так всі потихеньку навчатися. Треба буде за ними тільки слідкувати. Дуже файно виходить. Там московити, забув сказати, 2 Сицилії, щось вони там хотіли віджати порт якийсь в ці 2 Сицилії. Так, 2 Сицилії московитам наваляли. Я щось просто наваляли. Дивіться, яка вона маленька. Італія майбутня. Які московити. Ну що, ми їх потім до себе заберемо, створимо альянс. І будемо потім розважатися з московитами. Що-небудь з ними вигадаємо. Так, ну що, дивимося, приймуть закон чи ні? Мені цікаво. Чи буде декілька цих на прийняття закону? А це хто? Дипломатична партія Баден. Ні, давайте без мене як-небудь. Там, якщо об'єднуєтесь, об'єднуйтесь. Я австрійців вже трохи як його, добросердечними зробив, тепер вони напади не роблять, ви між собою там бийтеся. Прусія, якщо захочете до мене вступити і не будете битися. Центральний банк технології вивчилось, відкрилось в нас 2 нові дипломатичні дії, це викуп довгу і фінансування. Зараз ми на них подивимося, що це таке, з чим його їдять. Так, далі. Ні, давайте все ж таки партію. Нехай буде радикальна партія, нехай вони між собою там з'єднуються. Скільки це буде? 30 місяців. Нормально. 2 роки якраз буде. Подушне оподаткування не пройшло, на жаль, не пройшло і прийшлось відмінити закон. Рандом наразі не на моєму боці, ну що сказати, там подія була, або буде плюс 10, що приймуть закон, або не буде, і мені зарандомило, що не буде. І мінус
5 вийшло, що приймання закону буде, і я його відмінив зовсім, щоб ми його і не чіпали. Добре, тоді почекаємо, поки партія з'явиться, ну, технологія у нас вивчиться і з'явиться якась партія, яка зможе це вже вивчити. Так, поїхали дивитися на викуп довгу. Ну, дипломатична дія. Ага, ось, бачу, з'явилося викуп довгу. Ми можемо викупити довг в Чорна гора. Це де? Ось тут. Можемо в Сицилії ще викупити. 245 тисяч. А вони в митну спілку можуть до нас вступити? Ні, не можуть. А чому? Відносини між державами хоча б приємні. Ага, це я зрозумів. Тоді не чіпаю вас. Так, це зрозуміло. І що це буде? Ми викуповуємо їхній довг, і вони перед нами зобов'язані. Ага, тобто не ми зобов'язання даємо, а вони перед нами зобов'язані. І якщо б вони зараз би в митній спілці, ось тут у мене були б, я б викупив би в довг і зразу б їх би забрав би собі. Вони, до речі, маленькі такі, але в них там є цікаві речі на ринку, котрі мені б потрібні були. По-перше, це баланс перевезення. Поточний 44 в них плюс. Далі в них оце все не цікаво, крім одного. Це набої. Набої, котрі мені потрібні. Ну і, звісно, порт. Порт торгівельний, котрий мені може дати додатково ще кількість конвоїв. Тобто він така, як стратегічна ціль, має рацію бути в нашому торгівельному українському ринку. Тому будемо працювати над нею. Так, тепер я хочу ще глянути, ну давай, фінансування. Ага. Тобто ми можемо, а чого Тріополітану, цей ми можемо фінансувати? Більш ніякі країни не можемо фінансувати? Серйозно? Так. Ну я читав, там, коротше, 3% буде покращення відносини потихеньку, через деякий час, поки не сягне 80 і вони не вступлять. Ну нам наразі, якби, ну, я не знаю. Якщо б ми десь вже тут були б, можна було б фінансування зробити. Давай, поки не будемо використовувати вплив на це. Я тепер хоча б розумію, як це все працює. Добре. Так, диви, що у нас тут відбувається. Бачите, у Османській імперії вже співпраця. Тобто вони можуть прийняти нашу торгівельну угоду. Тобто ми потихеньку рухаємося в тому напрямі, куди мені треба. Тому давайте зараз ми торгівельну угоду їм. Оп! Без зобов'язання, звісно. І вони повинні її прийняти. Зараз у мене купа буде бюрократії, повернеться. Так, а я не можу. Я не можу Османську імперію до митної спілки своєї затягти, тому що в мене немає рупу тут, так? Так, у мене немає руп. А руп плюс 2 руп у мене може бути, якщо, ну це зацікавленість, якщо я буду сильна держава. А до сильної держави ми потихеньку, до речі, зростаємо. Бачите, вже 206, морська проекція сили збільшується, і не тільки. О, все, торговельну угоду вони прийняли. Тому я буду чекати, поки в мене, як тільки сильна держава з'явиться, зразу кидаємо ось сюди 2 рупи. І будемо намагатися втягнути все ж таки до себе османський ринок. Це буде дуже доречно наразі. Так, співпраця. Угу. Нейтральні, ну це ми покращуємо. Молдова там потихеньку відкриває очі, так що ми її теж до себе затягнемо. Це все добре. Ну що, навіть краще виходить, чим я думав, що в нас з ВВП. ВВП постійно зростає, ми вже 9 по світі по ВВП. Треба військо, флот збільшити і буде добре. З подушним оподаткуванням, на жаль, не вийшло, ну нічого страшного. Там часописи в нас ще з'явились новенькі. Це розгалудження по залізниці, я спробую його виконати. Це у нас на майстерню рушіїв. Я теж спробую її виконати, але трохи пізніше. Я там запланував, щоб вони будувалися. Що там таке? Пакт покращення відносин. Розірвано 50. Це яка держава?
зі мною відносини покращувала. Співпраця, відносини нейтральні. Це ви де знаходитесь? Щось дуже багатецько держав відносини зі мною хочуть покращити. Ну, це добре. Так. Все. Я намагаюсь далі підняти свій престиж. Може, ми все ж таки під кінець серії зможемо османський ринок до себе втягнути. Прусія тут об'єднує всі держави. Я їй поки не заважаю, постійно нейтралітет вмикаю, нехай собі роблять, що хочуть. Австрія, якби їм не заважає, заважає іноді Велика Британія, а австрійці не нападають, тому що, якби, вони не можуть цього зробити. Вони знаходяться в нашому торгівельному ринку, і це неможливо зробити. І це дуже файно. Все, відбудовуємося далі, нарощуємо престиж. В мене тільки що була подія про вбивство. Я думаю, вона якась така незначна, може там нічого такого. Але радикалів вона мені трохи набавила. І знаєте, що часопис вона мені дала? Я не знаю, я вперше таке бачу. Коротше, зараз я вам покажу. О, дивіться, поліція шукає багато обіцяючі сліди. Коротше, поліція шукає вбивцю. По слідам, помірні шанси спіймати вбивцю, ми можемо покращити наші шанси, інвестуючи в поліцейські установи. Тобто, небезпечний вбивця переслідує вулицям Миколаєва та наводить жах на жителів. Ми повинні зробити все на Херсонщині, що в наших силах, щоб зловити злочинця, поки він не вбив знов. Буде виконано, якщо спіймаємо злочинця. Капець, як вам? Як вам часопис? Я вперше такий бачу. Якщо виконається кількість радикалів через зниження життя плюс 20%, оце я не розумію. Плюс 20%. Авторитет. А нащо його тоді виконувати? Буде виконано. Може, якщо не виконається. Коротше, не знаю. Поїхали в політику, зараз поліцейську установу ще покраще. Нехай роблять. Я тут за лаштунками трохи такі мікроменеджментом займаюсь. Зараз швиденько розкажу, що я зробив. Бачите, у мене прибуток вже 12 тисяч. Я в бюджеті, в мене був додатковий авторитет. На споживчі податки на розкішний одяг дав, щоб у мене швидше скарбничка збиралася. Далі я ось тут намагаюся відбудувати залізничну інфраструктуру по декільком областям. Потім я хочу виконати з цією залізницею часопис, який я назвав його розгалудження. Це треба, щоб на підприємствах задіялась залізниця і використовувалась хоча б наскільки? На 20% в будівлях. Ну, потихеньку працюю над цим. Потихеньку працює. І збільшується в нас престиж. Я все чекаю, поки сильна держава я стану. І тоді ми зможемо якось вплинути. Хоча, слухай. Ану, стій. Ось, нащо нам ось тут в Занджі цей руб? Я хотів тоді експедицію відправити, а зараз там експедиції немає. Вірно? Ану, зараз я подивлюсь. Де, це кляте рішення. Нема. А як? Було 5, зараз 4. Ну, добре, нема так нема. Давай тоді зацікавленість цей руб поставимо ось сюди. Оп. Османський ринок тоді ще вниз йде. А ну зараз я подивлюсь, тепер я можу якось османський. В мене недостатньо впливу. Тобто я настільки все максимально використовую, що в мене недостатньо впливу, щоб навіть подивитися. Ну, добре, нехай тоді буде так, як є. Впливу немає, поки нічого не зроблю. Все, пішов я далі там мікроменеджментом займатися, дивитися, де там що відбувається. Відбудовувати. Ну, як тільки престиж стрибне трохи вище,
тоді вже буде, я думаю, набагато краще. В нас там додатково зразу в нас і вплив піде, тому що слабка держава дає 600 впливу, а там буде 900 впливу, якщо я вірно пам'ятаю, і можна буде вже якось краще з дипломатією працювати. Щось насувається дуже погане, дуже погане. Пруссія кинула мені ембарго. Тобто вони тепер зовсім зі мною не торгують і нападає на Австрію. У мене зараз перед Австрією є зобов'язання, я хочу, щоб вона їх використала. Тобто затягла мене до бійки. Зараз ми подивимося, як це все буде відбуватися. Невже ми будемо зараз з Прусією битися? Ну, у нас велетенський ринок. Може ще хтось, може поляки підуть, може Румунщина піде захищати. Ну, подивимось, як зараз це буде відбуватися. Так, давай для початку поставимо швидкість 3. Далі будівлі. Зараз я ж знижу, щоб в мене пішов прибуток. Чекаємо? Чекаємо. Що, я поки не буду сам вступати, нехай вони виконують зобов'язання. Тобто використають. Так, що вони дають? Принизити державу Прусія. Німецьке провідництво. Основна вимога. Ага. Добре. І що? Ось пішов другий етап, я бачу, дипломатичні суви. Зараз на цьому етапі повинні використовувати все, що можна, штучні інтелекти, для того, щоб виграти без бою. Ну, як я розумію, як буде насправді, Бог його зна. О! Велика Британія зайняла позицію Австрії. І що там? І що? Україна схилилася на австрійський бік у дипломатичній грі проти держави Пруссія. Ага, ось вони, напевно, і використали. Зараз я подивлюсь. Так, вони використали зобов'язання. І виходить, Великої Британії теж зобов'язання перед ними. Добре, тоді збираємо військо. Може, зараз вони відступлять. Збір. Поїхали. Збираємо військо. Де наш флот? Флот ось. Де там Пруське? Ось тут? Є? Так, ось є прусське постачання. Давай перерізаємо. Рейд конвоїв. Оце заміс пішов. Все, рейдити конвої пішли. Все, що міг, зробив. Так, прибуток ми йдемо. Тобто зараз якраз і подивимося, якщо ми будемо збирати всі війська, що буде відбуватися. Так, все, тепер вони збентежені. Бач, вже їм не дуже хочеться напад робити на Австрію. Якщо ми зараз Австрію захистимо, скоріш всього, вони не те, що сердечні будуть, вони ще й в альянс нас будуть намагатися, щоб ми пішли до них. Так, там зробили. Франція. Український ринок, Францію залізо, щось почали покупувати у мене потихеньку. Треба, напевно, зараз прибрати всі ці торгівельні непродуктові шляхи, котрі в мене з Прусією були. Так, де там? Ось вони, 4. Ах, диви! Ми в них набої купували, гармати. Тепер нестача буде. Ну, цей сірку ще нічого страшного. Ну, добре. Риба теж. А ось це... Добре, ми нарощимо. У нас буде ще більше гармат, а набої, я, якщо вірно пам'ятаю, там розповсюджувалась технологія на ударний капсуль, все вірно. А ударний капсуль якраз у нас розблоковує будівлю вироблення набоїв. Ну нічого, трохи почекаємо, може там в Острівці щось є. Ну що, ось. Прусія відступає. Прусія відступає в дипломатичній грі проти держави Австрія. Нормально, слухай. Навіть і бійки не було. Оце ми їх причавили. Ну ось вам бачите, який. Не те, що торгівельне, а вже й могутнє таке військо. Виходить, і ще по Османську імперію. Ще по Османську імперію і зовсім могутнє б виходило б все у нас. Фух, все обійшлось. Без бійки. Це дуже добре. Це мені подобається. Що там, руші відбудувалися?
Так, руші відбудувалися, то в мене там була нестача на залізниці, зараз вони потихеньку нестачу цю закриють. Тепер треба ще буде попрацювати над цими. Ну, зараз я подивлюсь, наскільки в мене нестача набоїв буде. Може там не дуже і сильно. Ні, диви, набої поки мінус 9. Тобто те, що вони нам кинули ембарго, то таке собі. Що вони їм кидали нам ембарго, що не кидали, нічого страшного. Тобто у нас такий дуже сильний ринкова економіка, котра просто так не впаде, якщо одна держава там нам кине ембарго. Вистояла. Нормально. Що ж, напевно, на цьому я буду завершувати. Престиж наш потихеньку підіймається. З Османською імперією вже будемо розбиратися в наступній серії. Сербію змогли в цій серії підтягти і вже добре. Якраз наступна серія буде 30 років з того моменту, як розпочалася партія. Подивимось, що в нас з цього вийшло. Дякую тепер за перегляд і зустрінемося в наступній серії. До побачення.